СБУ нейтралізувала злочинне угруповання, яке перейшло на бік РФ під час тимчасової окупації Бучанського району. Служба безпеки продовжує зачистку звільнених регіонів України від зрадників і колаборантів. У ході слідчо-оперативних дій на Київщині нейтралізовано злочинне угруповання, яке співпрацювало з агресорами під час тимчасової окупації Бучанського району. На початку повномасштабного вторгнення РФ зловмисники орієнтували загарбників на місцевості та підказували геолокації для облаштування вогневих позицій ворожої артилерії, у тому числі серед житлових будинків. Також вони допомагали окупантам в обладнанні блокпостів, кулеметних точок і місць дислокації російської техніки. Крім того, зрадники здавали ворогу адреси перебування українських патріотів, зокрема активних учасників спротиву збройній агресії. Саме за такими наводками загарбники вдиралися до помешкань місцевих жителів та викрадали людей. До потерпілих застосовували насилля і погрози фізичної розправи. За даними слідства, ворожі поплічники брали участь у патрулюванні території одного з місцевих житлових комплексів, де вони фактично у заручниках утримували його мешканців. Встановлено, що до складу злочинної групи входило декілька жителів Київської області, які у разі її захоплення планували отримати призначення у лавах окупаційної адміністрації. Від російських угруповань вони отримали ворожі знаки розрізнення та проїзні документи на автотранспорт. Після звільнення регіону від окупантів поплічники агресора намагалися переховуватись від правосуддя на території одного із житлових комплексів Бучанського району. Втім, співробітники СБУ встановили місце знаходження і затримали зловмисників. Під час обшуків за їх адресами проживання правоохоронці виявили зброю та інші докази злочинної діяльності. Наразі затриманим повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України, зокрема у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Санкція статей передбачає позбавлення волі на строк від 15 років до довічного ув'язнення. Фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.